А це вже всі чули, що мене взяли в Ні, лоб? ще чую. Каже, ще не чують. А Влад. тепер веду. А тепер Ну. чують все. А тепер, Ну. а тепер чують. Ти знаєш, я б випускав нас навіть коли ми не знаємо, щоб нас тихаря випускали, щоб ми могли щось сказати, те, що лишається поза кадром. Як ми обговорюємо верстку з Назаром перед етером. Ну що, сьогоднішній день такий, так собі, понеділок. Хоча я не бачу різниці між понеділком, п'ятницею, суботою, неділею і рештою днів. Понеділок день чудовий. Петро Омелянчук. Божевільний той, хто глумиться з президента США, а що ви будете писати, якщо Трамп переможе? А ми будемо писати те саме. Петре, це ж не наш президент, це ж американський президент. Якийсь дивний підхід, тому що маємо його цілувати в дупу чи що? Нам своє робити, треба про себе думати. Ну, я знаю, в Назара вдома висить портрет Трампа, він ставить свічки біля нього. У нього там обряд Вуду, у нього є лялька Вуду в вигляді Трампа. Він не глумиться над нею поки що. Я не знаю, як тут реагувати насправді. Не знаю. Мене ще оголений постер Меланії Трамп тоді вже є. От, прямо прокидаюся із нею і засинаю з нею. Зранку така: Меланія, прокидайся, вона не відповідає. Ти що, померла, Меланія? Альфред Кох. Пане Роман, вітаю. Ліїв за ґратами. Поки що не за ґратами, поки що це слідчі процедури. Йому, це у нас буде наприкінці, якщо дочекаєтеся, дізнаєтеся. Насправді ми вас закликаємо донейтити на ЗСУ. Ви бачите перед собою QR-коди, усі можливі і неможливі. Все це є для вас досяжне. Тобто це така стандартна наша схема і меню. Тобто на ЗСУ він все одно лишається, відкрита банка, хоча ми сьогодні відкриваємо іншу банку і про неї докладно розповімо. Там цікава історія і цікавий лот теж на ЗСУ. Ті гроші, які ви поставили тоді за гільзу Залужного, вони виведені з банки, банка розбита і гроші лежать. Там порядка лишилося 380 тисяч гривень, тому що частина пішла на Nissan Navara, частина пішла 8 тисяч гривень на ремонт іншої автівки. Залишок я чекаю від Артема сигнальної ракети. Він коли вийде на зв'язок, то буде зрозуміло, куди ми що поставимо з того фонду на ЗСУ. Але то фонд на ЗСУ. Зараз на фонді на ЗСУ у нас не так багато, тому що сьогодні був день перерва, так би мовити. І тому на ЗСУ у нас 3038 гривень 91 копійка. Туди ви не дуже активно ставите, якщо вас не заохочувати. Ми вас почнемо знову заохочувати. Приймайте це як хочете, і так само ми будемо вас заохочувати ставити нам на наш проєкт, на баночку, поповнювати наш донейт, щирик. Він тепер буде пов'язаний з F-16. Полетів F-16. Вони скоро прибудуть, не переживайте. Але всі запитували, чи не буде поставлений як лот F-16. Вже поставлений. Як схотіли, так і зробили. Так, божевілля буде проти Трампа. Так, всі подуріли. Це мабуть, пише цей Гаррі Юрій Табах, тільки з перекладачем, Google-перекладачем, аби не спалили цього узкослышащого, узкоговорящого і обожнювача Трампа саме. Слухай, я з висоти років можу сказати, що не можна так перейматися, тому що або тобі допомагатимуть речовини, які вживає Маск, або речовини, які вживає Медведєв. Треба від цього триматися подалі. Тому давайте зберігати холодний розум, стрій до свого по своє, тримаємо стрій, допомагаємо ЗСУ, у нас іншого виходу немає. Тому що у нас Україна одна. І їй, безумовно, слава. Поїхали.
Усім добрий вечір. Зачекалися ви, напевно, нас в понеділок, бо субота-неділя у нас такі вихідні. Там виходять програми в записі на Scripin.ua, на Ukrainian Media Network. Для того, щоб знати більше, то, будь ласка, підпишіться на канал, це не складно, це безкоштовно. Поставте вподобайку, це теж безкоштовно. І поставте дзвіночок для того, щоб знати, коли що виходить. І у нас сьогодні дуже насичена програма, насправді. І є хороші новини, є погані новини, але хороші в плані того, що як ми будемо з вами вдалі взаємодіяти, тому що у нас іншого виходу, як рухатися разом вперед, ну просто немає. Тому давайте свій до свого по своє. Зазвичай телемагазин, але він тепер скоротився, як ви кажете, телемагазин. Поганий термін, насправді, це не телемагазин, це нагадування про те, що у нас є donate.scripin.ua. А ну, де моя миша? Моя миша втекла. От, donate.scripin.ua, будь ласка, там всі можливі шляхи донейтування на наш проєкт. Звертаємо вашу увагу. Будьте нашими друзями і чемними хлопчиками і дівчатками, зайчиками, кицюнями, любунями, тиранозавриками, хто вам більше подобається, це вже інша історія. І не забувайте, що у нас є так само shop.scripin.ua, де є трофейні товари, їх лишилося обмаль, всього 3 позиції. Всі ці гроші, вони мінус податки, йдуть на Збройні Сили України. Хочу нагадати, а кухлик – це єдина штука, яку ми продаємо, яку теж можна вважати донейтом. Теж мінус податки, але це капає на нашу загальну касу. Ну, тобто, це такий певний вид донейту. Купуєте і ні в чому собі не відмовляєте. Кухлик всього 450 гривень. І так само не забувайте, що у нас є Patreon. Це потужна платформа, яка нам дозволяє існувати, тому що ви туди ставите досить великий відсоток коштів. І так само у нас є Buy Me Coffee. Я розумію, що не всі кавомани, але це назви досить умовні. Так що ставайте патронами і кавоманами, і не забувайте, що для вас досяжні усі можливості для того, щоб підтримати наш проєкт і ЗСУ. Все є в описі під цим відео. Нагадуємо про Patreon Buy Me Coffee і вперед! Принагідно вітаємо Ольгу Аніщенко на рівні Міні. Так. Це спонсор на каналі YouTube. Не забувайте, що спонсори, так само як патрони і баймієкофіїсти, вони дістають і часом, ну не часом, а рівно раз на тиждень точно, але буде це збільшено в обсягах. Дістаєте доступ до наших трансляцій, які є закритими, або до інших відео, які теж будуть закритими. Тобто є тут певний рух у нас в цьому напрямку. Так що давайте дружити чесно і взаємовигідно. Тому що незалежні медіа можуть лише існувати, коли їх підтримують глядачі. Це дуже важливо. І тут ніхто не буде приховувати нічого. Тому що ми звітуємо щотижня. За минулий місяць теж звітували. Ну а далі все. Тепер порядок денний. І Назар вже за кермом або на педалях. Ми ще не визначили, хто на чому. Хто штурман, хто пілот. Там буде почергово. Глядач нас запитує, Нік, вітаю, панове, а розіграш гільзи вже був? Ну, це йдеться про розіграш гільзи Залужного, який був в п'ятницю, коли ви, наші глядачі, закрили цей збір на 500 тисяч гривень. Але за один день переміг, на 100 тисяч закрили. На 100 тисяч закрили за один день, за п'ятницю. І це було феноменально.
Перемогла Світлана Сірко. Там мене звинувачують і нас звинувачують, тому що ми тут підлаштували щось. Ні. Це неможливо підлаштувати, тому що все відбувалося онлайн. І отак от так сталося, що Світлана Сірко, наша постійна глядачка, ми її називали мама Світлана, вона з Дніпра, яка нас забезпечувала вже Бог зна скільки років усілякими там, не знаю, смаколиками, бо вона було діло сушила з 14-го року борщ на фронт, там такі сухофрукти. Вона нас забезпечувала сушеними, не знаю, сливами, там, яблуками і так далі, зеленню. Потім надсилала побутову техніку. Це все є правда. Пані Світлано, не ображайтеся тільки, але ми вас називали поміж собою мама Світлана з Дніпра. І от вона в останній день поставила там щось нерівну суму, щось там 2000 з гаком, якщо я не помиляюся, і вона стала переможцем. Причому, що там Світлана С. Як я міг вгадати, тобто рандомайзер Монобанку так спрацював, і так з'ясувалося, що це Світлана Сірко. Ну, на другому місці у нас вже була Руслана Рац. Хоча вона проживає в Америці, але друге місце поїхало до її родичів в Україні. Як вони пересилатимуть ту гільзу, я не знаю, в Америку. Це вже питання другорядне. Це теж наша глядачка. В принципі, беруть участь у зборах наші глядачі. Тому багатьох ми знаємо в обличчя поіменно, тому що за весь час нашого існування ми з багатьма просто перезнайомилися, з багатьма подружилися. Не можна сказати, що там панібратство, слава Богу, що його немає. Але ми дуже шануємо тих, хто з нами, і поважаємо тих людей, які все одно рухаються з нами в одному напрямку. Так що від мене особиста подяка, від мене особиста, а далі кожен може подякувати самотужки з колективу, який працює на що? Працює на Україну. Насправді, ми не працюємо зараз як бізнес, на жаль, і навряд чи зараз вийде працювати як бізнес. Трошки офтопу, там є одна компанія, яка виробляє труси. Зараз тобі може бути не цікаво або цікаво. Так от, там маркетинг у них працює на повну програму. Не буду називати компанію. І от я в них мав нещастя або щастя купити труси. Вони почали мені дзвонити, щось опитувати. Потім вступіть в наш клуб. Я кажу, слухайте, в мене зараз задача зовсім не труси. Ну, при всій повазі. В мене тут збори на ЗСУ. Зараз я не можу собі дозволити, як колись раз на півроку купляти новий комплект трусів. Бізнес – це святе, але зараз просто залиште мене в спокої, маркетинг тут не працює. Я пам'ятаю, що ви робите якісний український продукт, але зараз це не актуально. І всім раджу теж поводитися як відповідальні люди в відповідальній країні, за яку ми дбаємо, тому що поки не настане перемога, які труси? Знаєш, ні, це важливо, але не так. Можливо, якась інша схема. Так, все. Я доповідь закінчив. Знаєш, в мене, як завжди, офтоп пішов. Далі ти, Назарчик. Так, тому що ми хочемо і подякувати принагідно всім, хто підтримує українське військо і підтримує наш проект. Ось є такі перші, скажімо, результати, як українці допомагають війську через Монобанк. То, щоб ви розуміли, на банки Монобанк закинули українці від 24 лютого $1 мільярд. Нічого. Мільярд! $1 мільярд ви закинули! І це ще, мабуть, що, не знаю, далі це я не розбирався, що за цифри. Але $1 мільярд за майже 2 роки повномасштабного вторгнення – це така вражаюча цифра. Ну і тут є, ти розумієш, тут треба зауважити, Назар, що вона вражаюча з точки зору мобілізації суспільства. Тобто поки хтось там ниє про мобілізацію, і так далі, значить, розпускає мокрі коси, про мобілізацію, це якраз є яскравий приклад мобілізації суспільства довкола своєї країни, довкола перемоги. І тут треба віддати належне не нам з тобою і не нашому колективу. Ні. Ми лише комунікатори, і ми намагаємося тримати холодний розум і навіть не формувати порядок денний, тому що це не наша задача. Я сьогодні зранку дивився, оскільки я рано прокидаюся, 5:50 сьогодні прокинувся, я у 6:00 увімкнув марафон «Єдині новини».
М. Ну, мав я такий досвід ранковий, та? І я, ну, я не те, щоб не під враженням, я взагалі без нічого. Я беземоційно на це все подивився, готував сніданок, дочекався 8 і увімкнув Катерину Супрун і Олександра Чижа. І тут в мене все пішло нормально. Я поснідав, далі я почав робити якісь справи. Так от питання в тому, що цей мільярд, там є частина внеску наших глядачів. І це просто об'єктивна реальність. Тому що ми показуємо все, що ми збираємо, ми показуємо, ніхто цього не приховує. Хлопці, які на фронті отримують, починаючи від 20, фактично там 27-28 лютого 2022 року, ну, тобто я спочатку взяв і самовільно використав свої заощадження, просто поставив туди, туди і туди, я не буду там афішувати, що, скільки, куди. І за весь цей час наші глядачі задонейтили не малу суму, якщо зважати на їхній фінансовий потенціал. Так що, знаєш, тут мільярд – це багато, але можна було б і більше, насправді. Можна було б і більше, аби кожен відповідально ставився до своєї країни як відповідальна людина. І всі ці аргументи, що поки вони там грабують країну, ні. В випадку з волонтерством, зі збиранням коштів, це не історія про крадіжки. І про Лієва ми згадаємо в кінці сьогоднішнього випуску. Правильно? Правильно. Бо це ото як прикрий випадок. А в нас не прикрий випадок, в мене є привід пишатися нашими глядачами і нашою командою, яка, як би там не було, вона рухається вперед. Іншого виходу у нас немає, ми не збираємося зупинятися, якщо нас не зупинить якась непереборна сила. Тому не забувайте, що ми рухаємося вперед разом. І я ще раз нагадаю, і заберу звідси цю табличку про 95-ту окрему штурмову бригаду, яка віддала нашим глядачам ось цей знак пошани. Ну, і цього надто багато, тому що ми звітували про Nissan Navara, який був куплений за ваші кошти і переданий через благодійні фонди, власне, хлопцям туди на фронт, на Куп'янський напрямок. Це сталося? Сталося. Сьогодні зранку це показували і Катерина, і Олександр. І знаєш, я вам скажу чесно, мені стає часом ніяково, коли мене показують, там щось мені дякують. Мені не треба дякувати, правда. Я завжди ховаюся від цього всього. Прошу про мене не згадувати, хлопці тим не менш згадали, але не в мені суть. Суть в нас усіх. Тобто, як ми рухаємося разом вперед, усі разом. Не кожен окремо, не заради якихось уявних, віртуальних медальок, тому що втрати все одно є, на жаль, людські. Я сьогодні з горем і подивом дізнався, що помер Ярослав Ведмідь, це агенція Постмен. Це сталося ще в суботу. Тобі це нічого, можливо, не скаже. Це молодий чоловік, який бігав марафони, зожнік. Це окрема історія. Я тут можу лише співчувати родині Олені Ведмідь, яка колись працювала гостьовим на 5-му каналі. І це для мене така несподівана втрата і удар, тому що людина була дуже креативна. Не можу сказати, що ми дружили. Це, напевно, радше був не кум, а друг Андрія Шевченка, колишнього посла України в Канаді. Проте, якщо ви загуглите, Ярослав Ведмідь доволі молода людина. Я так розумію, що війна з'їдає здоров'я багатьох людей. Ну, через стресові всі обставини. Вибачте знову за офтоп. Але такі речі, вони не лишаються непоміченими, тому що правда, от наша генерація там від 40, 50-55, вона пережила багато що, і майдани, і завжди хотіла кращого майбутнього для своєї країни. І для цього покладала і здоров'я, і емоції, що головне. Тому давайте берегти емоційний стан більш-менш врівноваженим. І все ж таки не обов'язково, бачите, бути на фронті для того, щоб покласти себе заради України. Ярослав якраз був з тих, хто себе покладав заради України. Тобто в цьому в мене сумніву немає. Я пам'ятаю наші історії, такий, знаєш, знову офтоп інсайт, коли ми на Бесарабці, це під час помаранчевої революції, я його назвав луноход.
Ми були на весіллі в Андрія Шевченка, я там був свідок, а Ярослав завжди щось таке виморожував несподіване. Я його скажу, ти сигнал подаєш в космос. От Ярослава не стало, співчуття, шкода. І давайте берегти один одного, не забувайте говорити слова любові і кохання тим, хто на це заслуговує, і тим більше своїми плечима тим, хто не на фронті, а такі люди є, тримати фронт. Тому що це важливо, тому що інакше ніяк. Разом і до кінця. Одне з гасел одного і другого Майдану. Зараз, оскільки Назар згадав про кількість донетів, 1 мільярд, не багато і не мало, можна більше, і все одно ця сума буде зростати, тому що ми показуємо приклад не лише собі, а й всьому світові, а наш ворог лише цьому може заздрити. Тому що ми не нація споживачів, ми нація патріотів, яка рухається до перемоги і проходить це випробування, яке послала нам доля і, очевидно, сама історія. Не будемо робити екскурси на 30 секунд 1 хвилину в історію, тому що можемо заблукати, зашпортатися і впасти. Тепер про нові лоти. Ви бачите там на екрані в себе тепер нові повзунки, там де котики стрибають. Дивіться, є тепер, це не телемагазин, це офтоп, знову-таки, на який я маю право, тому що я прожив певне життя і доклав зусиль для розвитку цієї країни, яку я безмежно люблю. Шампанське. Ми сьогодні вирішили з Владом поставити це шампанське, тому що ми відкрили посилку, яку нам надіслав наш глядач з Рівного. І там 2 пляшки. Це поки що перша. Ми будемо чергувати, очевидно. Іван Шевцов. Це шампанське, якщо його так можна назвати, ігристе, але воно натуральної шампанізації. Його походження – це селище Новий Світ. Це біля Судака 15 кілометрів. Я коли був малий, десь в класі 8, то, ну скільки там було мені, 14 років, 15 максимум, то ми йшли пішки з Судака в Новий Світ, і ми відвідували цей завод по виготовленню шампанського. Тобто це шампанське, яке не там штучно газоване, а воно так само, як і бахмутське, воно відлежується в штольнях. І воно лежало в штольнях Нового Світу. Насправді, пляшка дуже сильно колекційна. 2006 року врожай. Тобто це з нашого українського Криму. В продаж вона надійшла, судячи з штампу, в 2009 році. Знову-таки наш український Крим. І наш глядач Іван Шевцов передав, сказав, що якщо у вас те шампанське зайшло, можливо, це зайде. Я думаю, що зайде, тому що воно того варте. Ставте по 100 гривень і кратну суму по 100 гривень, це все йде на ЗСУ. Абсолютно. І це колекційна пляшка. Ну, на аукціоні вона могла б коштувати $3000 точно. А ми збираємо 300 тисяч. Ставте по 100 гривень, і потім ви станете власником цієї пляшки. У нас ще є друга про запас. Але що буде наступним лотом, ми там збиралися цей торшер ставити, але вирішили, що тубусів усіх зараз багато, і тому урізноманітнили. Тут же справа навіть не в самій пляшці, яка має цінність, а в тому, що це на ЗСУ. Ну і переможець захоче відкоркує після перемоги, правда ж? Ось така історія з цією пляшкою. Вона дуже цінна. Це не просто так собі, це з українського Криму, українське шампанське «Новий Світ». Тут навіть ще написано російською «Новий Світ», дім шампанських вин. Так, Брют Кюве. Це зовсім брют, красива подарункова пляшка, не знаю. Це така символічна штука. Ну і щирик у нас тепер теж обтяжений, так би мовити, заохоченням. Ви запитували, чи піде цей F-16 на розіграш. Так, цей F-16, який є, в мене тільки матюки в роті крутяться, тому що це так складно робити виявилося, як і здобувати F-16. Це наш щирик. Теж 100 гривень мінімальний внесок або кратна сума. І по досягненні мети 300 тисяч власник отримає власноручно мною розписаний F-16 і склеєний власноручно мною. Не ручаюся, що він там буде прямо тотожний нідерландському, бо це нідерландська модель.
Я б хотів тут уже, знаєш, і у тризуб наклеїти, і синьо-жовті отакі от знаки, але немає в комплекті. Хіба що вручну можу вирізати з оракалу і порушити всі канони. Тому що насправді їх розмальовують кому як заманеться. Ну, кожна країна по-своєму. Тут я йду чітко по інструкції, але можу порушити і канони. Поки що він нідерландський, але може стати нідерландсько-український. Якщо я знайду тут оракал необхідний або плівку, то... Ну, одним словом, обіцяю сюрпризи. Так що, якщо ви хочете дістати оце F-16 handmade роботи імені мене, то, будь ласка, ставте на щирик. Все. Я от ніби все сказав, все доповів стосовно цього, а далі у нас уже... Тут у нас запитують про блокаду кордону нову на кордоні з Про це будемо говорити обов'язково. Ми будемо говорити, звичайно, будемо говорити. От, так що, Назаре, наш глядач дописує, дочекайтеся. Це все у нас є в полі зору, а поки що ж космач розбрату. Поговорили. Так. Дуже цікава розмова. Тут, слухай, і тут важлива історія, те, до чого я і вів, що люди або відчувають щось під ногами, або не відчувають. Я не знаю, як такі речі коментувати, тому що там два відео, які ми зараз подивимося. Це Космач, Косівський район, Івано-Франківська область, де, нагадаю, вийшли обурені мами або дружини, бабусі, тих, хто підлягає мобілізації, постановці на облік в регіональному територіальному центрі комплектації та соціальної підтримки. І ця тема резонансна, ми не будемо про неї забувати. Я точно не збираюся, я навмисно це поставив, це тригер, насправді, тому що питання до людей. Що ви робите для того, щоб тримати фронт? Тому що там такий несеться срач, чому я не люблю Фейсбук і туди рідко заходжу, тому що там почалося, тобто регіоналізація і розкол, ну це все йде на руку русні, це треба розуміти, так? А чому це ми маємо воювати за східняків, а східняки кажуть, а чому ми маємо воювати за херсонців? Слухайте, це якась дичина просто абсолютна. Для того, щоб зробити свої висновки, якщо у нас вони будуть, якісь коментарі, зокрема в Назара, бо в мене вони будуть лише хіба що дуже сильно емоційні, а я хотів би втриматися в цій ситуації. Тому що там зараз поліція з'ясовує, хто, куди, чого. Вийшли обурені жіночки, які вважають, що жінка і її доньки в автівці були наводницями агентів так званого ТЦК СП. Не виправдовую неправомірні дії ТЦК СП. Такі теж є, але це реально дичина, на мій погляд, суб'єктивний. І давайте просто подивимося сторонню зйомку, як відбулася зустріч представників ТЦК СП та місцевих мешканців міста Космач. Усіх нас і вас разом. Уперед! Уперед! Починайте з себе! Не прикривайтеся простим народом! І так народ! А ми за вами! Давайте на бетоні і з бетоном всі! Я перша йду! Я перша йду! Я вам сказала! І майте повагу! І не робіть, що не Космач, що не воює! Бо наші хлопці воюють і захищають, і стоять, і віддали свої життя, що найдорожчі, які зараз вони посивіли просто. Ви розумієте, що в мене теж племінник є, і в мене теж серце болить і за всіх космачан. Бо це є як не ком, то сват, то брат. Ми є одна родина, ми є одно ціле. То чого ви так з людьми поступаєте? Це нормально з вашої сторони. Ганьба вам усім! Ганьба! Дивіться, ми з вами починали, що нам треба боронити державу, а зараз я ж покажу, правда? Режим воєнного стану, Якщо завтра йде депутата Верховної Ради, хоч один цим воювати,
У нас об'явлена війна в Україні. У нас запроваджений правовий режим воєнного Тримайте. стану. Бо вас погано чують, мене нормально чують. Правовий режим воєнного стану запроваджений, який запроваджується у випадку необхідності відбиття агресії. Що зараз відбувається? Відбиття агресії від кого? Ми не розуміємо від Від кого. кого ми маємо захищати? Ну, дивіться. Від кого? Від самих вас? Самих таких, що хлопців руки крутять, за що? За що приходять? Повністю вручати, руки крутити? Чому це так має бути? Чому людей забирають, що навіть є пропав, хлопа забрали, нема, пропав, да, це все є. Якщо підеш до них на скаргу, чи в Косів, чи у Франківськ, нема. Йде хіба до Бога на скаргу, що це таке за робота? Тільки ви будете бізнес провадити на наших, на хлопців життях, тільки, на людських життях, тільки. Може серце болить і за всіх космачан, бо це є як не ком, то сват, то брат. Ми є одна родина. Проти Ну. кого ми воюємо, не знають в космачі. Не знають в космачі, проти кого ми воюємо. Що в нас воєнний стан запроваджений. Я просто, те фото, що я побачив, як вони з граю налетіли на невинну жінку з дитиною, яку побили, там кримінальне провадження відкрито за статтею хуліганство, це все. От, неадекватна абсолютно поведінка, дикунська, це я не сприймаю абсолютно точно. А цей мужик, який каже, проти кого ми воюємо, скажіть мені, будь ласка, типу, взагалі мене вибив, не знаю, не буде в мене тут ніякої емоційної реакції. Я слухав, до речі, з цього приводу Євгена Дикого, то він каже, що це не хуліганство, а це просто можна трактувати ось всю ситуацію в космосі як просто як державну зраду. І слідувати, тобто проводити розслідування саме за цією статтею. Оскільки ці всі жіночки намагаються типу зірвати мобілізацію. От, а це тільки космач, і це те, що ми тільки от бачимо. Я не знаю, скільки таких налаштованих активних громадян існує, але казати проти кого ми там воюємо, в принципі, можливо, і можна і зрозуміти цих людей, не знаю. Тому що так, як поводять себе співробітники ТЦК, і ми бачили просто чисельні десятки цих відео, як це все відбувається. І це лише те тільки, що на відео нам потрапляється. От, а скільки таких моментів було, що просто забирають, і ніхто з тобою там не розмовляє, просто фактично викрадають людей. І що робити? От таке. Але я не знаю, яка там конкретна ситуація в космосі. От, Така сама, як і тут всюди, судити Назар. складно, але... Назаре, така сама, як і всюди. І тут можна перейти, знаєш, в режим хейту тих людей, які припустилися таких протиправних дій, побили жінку і дітей. З іншого боку, тут є озвучений інший бік медалі. Мені, скажімо, з одного боку, можливо, дуже шкода представників ТЦК СП, які прийшли на діалог і намагалися поговорити, як бачимо, не вийшло. Тут же питання люди ставлять, які вони в повітрі є, і, в принципі, можна сказати зухвало: чуєш ти, Кент, що ти тут питаєш, яка війна? Ну, а це ж питання до влади, тому що ми про це говорили вже давно. Стан війни, правда, стан війни не оголошений. І це є правда. Влада на це питання не дала відповіді, починаючи з 2014 року. А це вона мала зробити відповідно до законів і Конституції. За Порошенка говорили: ви що, хочете стан війни? Це значить, що? І далі придумувалися певні версії. І там Пашинський, який сьогодні у нас фігуруватиме в версії, він теж був присутній і був причетний до влади. Ну, для розуміння. Ці люди нам щось розказували про те, що не можна оголосити стан війни. Зеленського, коли я розпитував на прес-конференції, він сказав: ви хочете, щоб ми оголосили війну Росії? Ні. Я не хочу, щоб ми оголосили війну Росії, тому що Росія нам не оголосила війну, а просто її веде. Нам треба всьому світу сказати, що ми в стані війни з цією країною. Це велика різниця – оголосити війну Росії і констатувати стан війни. Україна цього не зробила досі, це правда. І тоді з'являються підстави отаких чоловіків. А ми що, в війні? А з ким? І далі виникає дурне питання з того боку: а з ким ми воюємо? Ну, якщо ви не розумієте, то Ванька до вас прийде, вас зґвалтує, повбиває
І тоді ви зрозумієте, з ким ви воюєте. З іншого боку, знову таки, якщо намагатися зберегти певний холодний розум, ми ж бачимо портрети хлопців, які загинули. Ми бачимо поховання воїнів, коли всі стають на коліна. Правильно? Бачимо. Ми бачимо прапори на цвинтарях, ми бачимо свічки на цвинтарях. Ми бачимо людей, які вдягають траурні шати через те, що в них загинув син, брат, батько, неважливо. Просто рідні загинули, бо війна, вона з'їдає людей. Це правда. Чи можна вдаватися до подібних дій? Ні, не можна. Чи можна це вирішити з боку держави за бажання в розумний спосіб, а не нахабно, бо тут пишуть корупція в ТЦК. Так, вона теж має місце, але вона не повальна, вона не тотальна. Поведінка людей, вона теж їх не красить насправді. Ну, тобто, під будь-яким приводом придумати і сказати, що навідниця ТЦК, знову таки, другий момент. Якщо ви вважаєте, що ця людина навідниця ТЦК, то, значить, ваші родичі чоловічої статі не стоять на обліку, виходить, і вони переховуються, тобто вони ухилянти. Ну, так я розумію. Правильно? І тут невирішені питання з боку влади і з боку суспільства. І їх треба, якщо не вирішити якомога швидше, то вони спричинятимуть подібні кризи. Подібні кризи йдуть на користь нашому ворогу, який це активно використовує. Нам вже не показують з їхнього боку, як там тікають і так далі, скільки людей виїхало, як їх там гребуть без зайвих питань. Там не обговорюють, хто головнокомандувач, не виходять на акції протесту. Все це робиться в директивний і абсолютно авторитарний спосіб. Але ж ми не вони, і нам треба лишатися людьми і розуміти, чому я згадав в цьому контексті про донейти. Та тому що це є ознака, що аби що би там не було, що би не відбувалося, нам треба тримати фронт і треба тримати стрій. Значить, треба підтримувати ЗСУ. Директивно, як ми це робимо. Я вас не прошу ставити гроші на рахунок казначейства або певного ТЦК. Ми збираємо гроші, потім конкретно передаємо конкретні об'єкти і конкретну допомогу конкретним людям, про що звітуємо. І на цьому можна поставити, в принципі, крапку. І так себе поводити, як в космочі, воно неприпустимо, тому що це є дестабілізація, це є протиправні дії. Так само, як і є протиправні дії, коли ТЦК просто лютує і крутить людей на вулиці. Вони на це не мають права. Тобто взаємоповага і солідарність – це от основні ключові моменти зараз в Україні, яка переживає, можливо, найтемніші часи у своїй новітній історії. Лишайтеся людьми і намагайтеся працювати разом, а не вирішувати питання мордобоєм і судом Лінча або самовправством. Це так не працює. Це працює, коли немає війни за вікном. Працює, коли треба скинути Януковича. Майдан так працює. Коли не треба питати дозволу на дотримання законів або питати дозволу на вихід на Майдан. Зараз, відповідно до воєнного стану, будь-які масові акції є заборонені. Я не розумію, чому влада цим не користається. Що стосується Майдану Незалежності, що стосується космоча. І має бути жорстке покарання, як стосовно дій неправомірних ТЦК, так і стосовно неправомірних дій щодо інших людей. І оці акції протесту і намагання переплисти, вибачте, Тису розміром з Атлантичний океан. На цьому в мене все. До хороших новин. Цього року Україна виготовить тисячі безпілотників дальнього радіусу дії, здатних завдавати глибоких ударів, проникаючих глибоких ударів по Росії. І є вже 10 компаній, які виробляють безпілотники, здатні досягати і Москви, і Санкт-Петербурга. Ось таке розповів міністр цифрової трансформації Федоров, Reuters. І каже таке: зростає категорія безпілотників камікадзе дальнього радіусу дії. Це 300 кілометрів, 500, 700 і 1000. 2 роки тому цієї категорії не існувало взагалі. Ще Федоров зазначив, що виробництво безпілотників дальнього радіусу дії обмежується тільки фінансуванням. Але виробництво продовжує масштабуватися, і це вже незворотній точно процес.
Про інші безпілотники, які теж ця сфера розвивається, наземні безпілотники, які частіше проявляють себе на полі бою. Ми тут і показували вже, як це все працює, і включали Євгена Гнатка, який це все виробляє. Виробляє так точно. І ще Катя, наша Катерина Супрун, спілкувалася з розробниками робота «Людь». Ви побачите цього красеня, такого невеличкого, який може їздити і стріляти. Озброєний модулем з кулеметом калібру 7,62, має оптичний модуль для прицільної стрільби та оглядову камеру. Завдання робота – відволікання противника на себе при обороні та штурмах. І далі про цей робот «Людь» дивимось. Постріл. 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 «Людь» – це наземний роботизований комплекс по назві сучасній в Україні розвідувально-ударний, озброєний кулеметом ПКТ, колісна база, повний привід, трошки підвищена прохідність за рахунок наявності передньої підвіски, передні поворотні колеса. Коли ми почали його розробляти, отримали завдання, ТЗ від військових, що цей робот повинен брати участь в операціях більш оборонного характеру, працювати на позиціях як мобільна турель і виконувати дії відволікаючого характеру, коли він виїжджає, починає вести вогонь і виявляє вогневі точки ворога. Він зараз на якій стадії розробки? Перехід від дослідного до промислового зразку, тобто ми в кінці грудня зробили зразок і зараз проводимо наші внутрішні випробування, паралельно готуємо документи до кодифікації і виправляємо деякі невеличкі недоліки, які виявляємо під час випробувань. Було декілька виїздів на полігон, це випробування по стрільбі, також випробування по дальності зв'язку, по роботі під ребом, це також з військовими ми проводили ці випробування, по прохідності і по часу роботи акумулятора і так далі. Там насправді більше 30 протоколів цих випробувань, тому ми їх вже багато проводили. Те, що ми на сьогодні перевірили, дальність зв'язку по прямій видимості до 2 кілометрів, в умовах пересічної місцевості там забудова, рослинність десь метрів до 700 дальність зв'язку. Прицільна влучність залежить, звичайно, від кулемета. У нас ПКТ, наші прицільні засоби, камери дозволяють прицілюватись до 800 метрів на відстань. В ребі ми, коли проводили випробування, використовували реб Буковель нашого виробництва, то оператор знаходився на 700 метрів від робота, а робот знаходився на 700 метрів від Буковеля. Це в той момент, коли в нас вже не можна було ним керувати. Приблизно такі параметри. Історично склалося, до нас потрапив перший запит від військових, що треба зробити саме бойовий робот. Це наш був перший такий досвід, прототип ще восени 2022 року. Ми, коли його робили, набули достатньо багато досвіду, набили багато гуль. І коли потім отримали другий запит, такий же самий, і потім подали заявку на Брейван, тому що вже просто мали досвід розробки саме таких роботів з бойовими модулями. І інші розробки наявні вже є в Україні, ми їх всі бачимо. Такого типу не дуже багато, на нашу думку, тому ми концентруємось на таких виробах. По-перше, Брейван нам надав статус БРВ-1, це дає можливість брати участь у випробуваннях, отримувати полігони, спілкуватися з різними експертами, спеціалістами в сфері кодифікації, також допомагають у медійній діяльності і багато всього іншого. І також ми отримали декілька грантів. У нас взагалі є 2 розробки.
Перший це робот Людь, цей зараз, який ми вже на фінішній стадії. У нас ще є одна розробка, робот Сейфер. Поки що на рівні макету він у нас був, і на рівні далі ми його розробляємо. Він більш технологічний, там будуть використовувати систему машинного зору, система стабілізації озброєння, вища прохідність, можливо, гусенична платформа. Тобто він такий більш складний, більш технологічний ще в розробці, а зараз цей робот цікавіший Людь для військових, тому ми на ньому сфокусувалися. В першу чергу, мабуть, тому що він дешевший. Зараз вартість цього робота Людь у нас складає приблизно $10 000. Ну це так, приблизно, ще можливо будуть коригування, ну десь так. В принципі, у нас є невелика виробнича база. Ми плануємо, якщо модернізуємо, обладнаємо необхідним обладнанням цю базу, вийти на 10 штук на місяць таких роботів, і паралельно ми розробляємо необхідну конструкторську документацію, яка нам дасть можливість замовляти на аутсорсі в більших машинобудівних підприємствах цей робот, цей виріб, і ми таким чином можемо збільшувати значно виробничі наші спроможності. Він відрізняється, більшість існуючих платформ, вони є універсальними, тобто вони можуть виконувати функції бойового робота і логістичного, евакуаційного, і це несе ряд недоліків, коли ми будемо використовувати, наприклад, цю платформу універсальну як бойовий робот. То ми розробляли цю платформу саме як бойовий робот, тобто ми зробили платформу і паралельно з нею розробляли під нею ж бойовий модуль. Тобто він має низький центр ваги, бойовий модуль закріплений на саме дно робота. Таким чином він не дуже високий, тобто буде непомітний там якоїсь рослинності і так далі. Також за рахунок цього ми змогли максимально захистити всі життєво важливі елементи робота, блок керування, прицільні пристрої. Також за рахунок цього ми розмістили зброю, кулемет в центрі мас нашого бойового модуля. Тобто це дає можливість нам використовувати не дуже дорогі приводи для того, щоб можна було повертати, керувати цією туреллю. І ми в цьому аспекті значно здешевили наш виріб. Тут одна із фішок, скажімо так, це те, що в нього колеса, які не бояться, коли по ним буде влучання із уламків або куль. За рахунок того, вони, по-перше, не накачані, резина просто використовується для кращого щеплення з покриттям, а всередині знаходиться стальний обід, всередині колеса самого, і робот опирається на цей обід. Тобто можна, в принципі, повністю відірвати цю резину, а колесо залишиться і далі буде їхати. Бронювання 4 класу, броня тримає стрілецьке озброєння, окрім бронебійного. Запас БК 550 набоїв. Модулі зв'язку тут у нас стандартні, типу такі, які використовуються на FPV-коптерах, тому вони також недорогі. Для керування роботом і туреллю треба одна людина. Пульт дуже схожий на керування FPV-коптером, тому, наприклад, людина, яка вміє керувати FPV, я думаю, це дня 3 для того, щоб вивчити різні нюанси по нашому роботу. Особливість така, що треба одна людина, яка керує і роботом, і бойовим модулем. Тобто 2 джойстика, правим джойстиком він керує бойовим модулем, лівим джойстиком керує роботом. В принципі, достатньо просто. Якщо стрільба, то це приблизно такий принцип, що ми приїжджаємо, зупиняємося, ведемо вогонь. Через те, що немає системи стабілізації, вогонь прицільний можна вести тільки коли він стоїть. Так, ну а далі я на хулігани в версі. Я все ж таки згадав про Женю Гнатка, і оскільки він сам цей пост поставив на Фейсбуці, то це відео можна показати. Якраз полювання. І тут треба його цитувати. Знайшли погоня. Ну, як в його стилі Жені. Знаєш. Знайшли погоня. Ну, і тут варто додати, як він каже, вот. Тільки не учли маленький фактик. Там зайва антенна була на сірку.
Про її функціонал тільки самому Богу ізвісно, і тому, хто її встановив. Ну і далі відос, який я розшифрувати не можу, це тільки вот Женька може розказати. Але відео доволі таке кумедне. Тобто оцей FPV-дрон, який полює на сірка, і щось він дупля не в'яже. Куди подівся сірко? Знаєш, він то його побачив і летить, а сірка нема знов. Ну от я, чесно, це той висновок, який я міг зробити. Це треба Юджина розпитувати. Бачиш, він типу, о, так, от по слідах, що? Куди? Ну, так от, вони полювали на сірка. Ну, окрім іншого, він написав, що там Білгородська Народна Республіка. Тобто він, я так розумію, привіти передає туди, тобто ці от сірки повзуть тихцем. Я не знаю. От бачите, нічого не ясно. Загадка, загадковий Євген. Нічого не можу пояснити. Ясно. Все ясно, але нікому ми нічого не розкажемо. Вороги Я нас нічого не дивляться, знаю. все моніторять. Я б, може, і розказав, я не знаю, теж що нічого не розказувати. знаю. Не треба нічого розказувати нікому. Те, що можна показувати, ми покажемо. І те, що можна розказати, ми розкажемо. Те, що не можна розказати, ми не розкажемо. Поставимо звісно. вподобайки, підписуємося на думайте. канал і дзвіночок, не забуваємо. Так. Так, тепер розказуй, Словом, що там. військове командування в нас змінилося. Можемо показувати, хто став із військових новим. Як ви знаєте, Сирський у нас тепер головнокомандувач Олександр Сирський, головнокомандувач Збройних сил України, начальник штабу замість Сергія Шаптали, тепер Анатолій Баргелевич. Потім командувач Об'єднаних сил, Збройних сил замість Сергія Наєва Юрій Содоль тепер уже є. Сьогодні, до речі, перша ставка була уже з новою командою військового керівництва. Командувач сухопутних військ замість Олександра Сирського Олександр Павлюк, командувач десантно-штурмових військ Максим замість Максима Миргородського Ігор Скибюк. Командувач сил ТРО Ігор Плахута. Ну і ви бачите, що серед цих людей є і герої України, і нагороджені Хрестом бойових заслуг і орденом Данила Галицького. Всі люди професійні, зрозуміло, що багато всіляких вкидів проти цих людей так само буде, і вже в перший день це неслось проти Сирського. Основний меседж це був, що він м'ясник. От, але нам цього не знати ніколи, і це зараз навалювати на нового головнокомандувача, це собі стріляти в ногу, це точно. Як собі стріляла в вухо чи в око Мар'яна Безугла, коли вона вела кампанію проти Залужного. Да, Я б сказав, куди вона собі стріляла, тільки це буде... Там, здається... Протрактовано як заклик до насильства. Ні, там же ж одна з табору, так би мовити, скажімо, поклоніння Криголаму, як і... Знаєш, вони настільки не яскраві, настільки сірі персонажі, що Безугла, що та, що сказала, що просто Безугла хотіла дуже сильно Залужного, і тому писали це все. Господи, як і тут зараз Федина, так. От, знаєш, це все, так що собі, якщо виходячи з логіки Федини, то Безугла стріляла собі не в око, і не в ногу, і не в руку, а в одне місце. Якщо вона дуже хотіла Залужного. Але це за версією Федини, це не моя версія. Погоджуюсь. Взагалі не слідкував за Фединою, не знаю. Я ще раз кажу, що це персонажі, вони рівної ваги. Це як Усік Ф'юрі, знаєш, а ось і не поб'єтеся. Ну, я ніколи не був прихильником боїв. А? Нащо ти нагадав? Бо і так перенесли. Бій перенесли, нащо я нагадав? Ну, тому що я ніколи не був прихильником дивитися там жіночі бійки в багнюці, або там в глині, знаєш, коли вони там одна одну коло шматять. Ну, це було дуже схоже, в інформаційному полі, причому, знаєш, та хотіла вколоти, так би мовити, от уже на. І сама опинилася вся в лайні, тому що коли перед тобою кулька наповнена лайном, і ти штрикаєш в неї, то ти будеш в лайні. Ну от Федина, в принципі, зробила такий подвиг, самурайський подвиг,
харакірі лайном собі сама. Ну, я що до однієї ставлюся, не те, що рівно, а взагалі, скажімо, я відморожений від. Це не мій сексотип. Ні Безугла, ні Федина. Давай, продовжуй. Там. Про постріли собі. Да, і все командування потрібно зараз всіх новопризначених підтримувати, тому що ми підтримуємо Збройні Сили України, а гівна навертати на тих людей, які воюють і командують військами впродовж цієї повномасштабного вторгнення російського від 24 лютого, то всі ці люди були так само задіяні. І всі ці люди, сподіваюсь, на своїх посадах проявлять себе гідно. Будемо за цим слідкувати, наскільки це можливо. Так іншого виходу немає. Ну, цих людей як проявляти гідно. Да. Тому що, слухай, коли війна, ну якби це був мирний час, я розумію, там, ой, біда, горе-горечко. Ну, з 14-го року бавилися в подібні ігри, але не було таких акцій протесту. Чому ніхто не виходив проти ГЛТ? Ну, покидьок першосортний. Порошенко його призначив, і нічого. Ну, якось побув. Так само, як і багатьох інших там покидьків вистачало. Зараз роздувається, роздмухується. Ну, слухайте, це військове керівництво. Ще раз, має право на помилку, можливо, президент, але платитиме вся країна. Я про це вже говорив. Що це компетенція Зеленського. Він нестиме відповідальність. Політичну, але не, на жаль, не юридичну. Тобто кримінальної відповідальності не буде. Але за це все платить ціла країна. Чи маємо ми право ставити це під сумнів? Ну, в мене великий сумнів, тому що під сумнів великий сумнів. От, те, що почали робити московіти, вони одразу почали Сирського записувати в росіяни, там в нього родичі і так далі. Тобто така ІПСО, вона почала працювати. І багато хто її почав підтримувати. Причому з тих, хто вдягає вишиванки і ніби переймається за долю України. Ну, такий просто факт. Я не засуджую, це ваше право. Ви теж будете відповідати за свої вчинки. Але платитиме за ваші вчинки, шановна так звана опозиція і всі решта, платить вся країна за ваші провтики. Ми платимо за це, починаючи з 2014 року. Не платить Пашинський. Та? Не платить Гелетей. Ніхто не платить з тих, хто людей, хто допускався трагічних помилок, я б так сказав. Так що давайте без оцього всього. Я з боку військових, ну, попри там критичне ставлення, але це все робиться позалаштунково, насправді. Ніхто не виходить, не збирає підписи. Тому що до мене був діло, звертався якийсь активіст 7-го дня, який каже, давайте підпишемо петицію за повернення Маркуса в 47-му бригаду Магура. Петицію підпишемо за повернення Маркуса. Про що історія? Звертався він, стукав у всі двері, в результаті всі відмовили. Це так не працює під час війни. Ну просто це так не працює. Або разом і до кінця, або тоді не мутіть воду, будь ласка. Небо не впало на землю, як каже Катя Супрун в ранкових етерах, наводячи приклади, коли міняли там військово-політичне керівництво України під час війни, яка триває з 2014 року. 20 лютого буде 10 років рівно. 10. Ніяких немає 2 років Великої війни. Є 10 років війни вже. І за цей час багато хто не склав іспит на дорослість, на мужність і на чесність перед своїм народом. Тому що руки отак от по лікоть, одна в крові, а інша в лайні. І до них прилипли гроші з одного боку і з іншого. Чи не так? Далі, я перепрошую, Назар, за емоційні вихиляси. Там на Росії зрада, капець капітальна. ФСБ, значить, проводило там обшук у Росавіації у справі виводу з-під юрисдикції Московії 59 цивільних літаків та гелікоптерів, які потрапляли за кордон та використовувались як своєрідний ленд-ліз для України. Йдеться про декілька чи то вертольотів, чи то літаків, які потрапляли в Україну.
якимось чином. Дуже крута історія російської корупції. Просто а Навальний з нею боровся, дурачок. Я б так не робив. Все. Мені таке Оце ставлення твоє подобається. підігравання. Сарказм твій, знаєш, він коли прокидається, його не спинити. Навальний боровся, дурачок. Там ще Надєждин Отже, був у проти них, нас боровся. кандидат в кандидати. Так. Дуже дурачок. Ну так, якщо м'яко кажучи. Так, Так ми що, цю тему друзі, пройшли про яскраву Корупціонери зраду. московські, єднайтесь. Так, пройшли. Пройшли. Я тут маю нагадати про те, що от ви дивіться, у нас ці от котики, які стрибають, слухай, час так летить, 32 хвилини до завершення, а ми ще не цей. Угу. Значить, ЗСУ «Новий світ» 2006 року – це шампанське 2006 року, зроблено в українському Криму. В продаж пішло в 2009-му. Нам його передав наш глядач. І, зберіть хоч щось. Так що все нормально. Наш глядач, його звати Іван Шевцов, він з Рівного. Ставка по 100 гривень. Дивіться, у нас за один етер ми вже подолали 3% точно. 300 тисяч мета. Я розумію, що збори це важко, але кожен по 100 гривень, а можна і по 200, можна і по 300, там кратно 100, і ми маємо зібрати 300 тисяч. І всі гроші підуть на ЗСУ. Шампанське унікальне, українське з Криму 2006 року, Брют, Кюве. От. А друга історія, це теж у нас повзе так нормально, 13% за оцей етерний час. Це наш щирик, який тепер називається щирик F-16. От. Влад, я ж його перейменував, там щирик F-16 має бути, менше з тим. От. І це те, що я збирав руцями своїми, це дуже складно. Фарбував, і тут теж ставка 100 гривень, наша мета за місяць зібрати 300 тисяч гривень. На проєкт у нас тоді буде якийсь запас на наш подальший розвиток і рух вперед. От така історія. Це F-16 дістанеться тому, хто візьме участь в цьому розіграші і задонетить на наш проєкт 100 гривень мінімум. Можна кратно 100, хоч 100 тисяч, і ми будемо вас цілувати в п'яти і в інші місця, які для нас досяжні, але не в ті, в які цілують пойла, його оточення. Ми не збочинці. От. І тепер що? Тепер давайте йти далі. Старлінк у росіян, а Ілон Маск цнотливий, тобто невинний. Я б сказав, що Ілон Маск весь в Ситуація мать. наступна. Весь в мать. Вона теж цнотлива і вона Весь в непорочним зачаттям народила цього Ілона. Це був жарт. Ілон виправдовується і каже, що SpaceX не продавали термінали Starlink Росії прямо чи опосередковано. І зазначив, що в уряді неправдивих новин стверджується, що SpaceX продає Росії термінали. Він каже, що це неправдиві новини. Однак, за його словами, така інформація категорично неправда. Наскільки нам відомо, Starlink не продавалися прямо чи опосередковано в Росію. Так, вони не продавалися, можливо, а про опосередковано я от не впевнений. Там же ж звідки вони ті старлінки, там з Саудівської Аравії щось передавалися, якось так. А справа в тому, що вони ж бачать, що як де працює, на яких територіях це все працює. Так що розповідати нам, що у росіян не може бути американських старлінків, нам не потрібно. Були і перехват перемовин окупантів, які публікувало Головне управління розвідки. От в нашому ГУР казали, що російські військові використовують американські системи супутникового зв'язку Starlink на фронті. Ну, це я так розумію, що це там не дуже масова історія. От, але таке є. А чому б її потім не розширювати і не масштабувати? Ну, питання відкрите. Зокрема, їх встановили так. Я тебе, вибач, перебиваю, просто те, що мені властиво, ясна річ. Але йдемо на сайт starlink.com. Ну, це не складно зробити. І він українською мовою тепер з'явився. Йоу, молодець, Ілон. Але тепер дивимося, домашній, так? І тут вся інформація, в принципі, є. Тут є і як купити, і все. Десь я бачив. Влад, воно знизу чи де? Має бути покриття. Що саме? Ну, де покриття?
Карта покриття, Влад. Ну, в кабінеті вона була раніше. Та ні, не в кабінеті, вона вже так відкритому є. Так, Назар, ти розказуй, я поки знайду. Та тут уже все сказано і розказано. Просто ми далі будемо, поки Рома тут шукає, ми далі ще подивимось відео, підтвердження, що у окупантів Напиши є просто карта ці. покриття. Starlink. І тоді воно знайде. Карта Я- доступності, О, я знайшов. є. Знайшов. Ага. Карта доступності. Раніше там Ілон Маск клеїть дурня. От реально клеїть дурня. Тому що от карта доступності, і хочу сказати, що свого часу була історія, як він відключав доступ на території Криму, і там Starlink відключений, але ці бейбі і решта якось там дістаються. І звертаємо увагу те, що написано. Ну, тобто доступно, список очікування, і наші всі журналісти не можуть ніяк розібратися. Тут вся Україна в списку очікування. У нас є Starlink, який працює, він відтестований. Той, що нам прийшов по лінії USAID, він не працює. Ми купили Starlink за ваші донейти. І він працює. Так от, дивись, територію розширено на Луганську, північ Луганщини. Бачиш? І на частину окупованої Харківщини, північ Луганщини. Ось куди. І от окупований південь. Маріуполь, Мелітополь, аж сюди. Все. Що він клеїть дурня? Тобто він може це відключити, якщо він захоче. Знов таки, якщо бути критично мислити, то тоді виходить, що, а можливо, його попросили, щоб він увімкнув, тому що там теж діють наші спецпризначенці і так далі, яким потрібен Starlink для того, щоб керувати певними засобами, там, дронами і так далі. Я ж цього не знаю. Але це треба врахувати, що ось карта покриття на сайті Starlink, вона присутня. І що там купити Starlink і його переналаштувати на території навіть тимчасово окуповані, та це без проблем. Взагалі без проблем. Його можна завести з будь-якої країни і потім ввести певні дані. Тобто там ціла є покрокова інструкція, як це робиться. Чи це знають в Starlink? Знають. Що Маск клеїть дурня? Він що, покурив черговий раз? Ну, тобто, тут це неприємність полягає в тому, що Маск клеїть дурня, коли він хоче, і всі там йому зазирають в рота. І тут питання, що стосовно Маска, важливе, насправді дуже важливе, що це військово-промисловий комплекс Америки, насправді, космічна галузь. Вона, тобто SpaceX це не є компанія, яка має там приватні інвестиції. Вона фінансується з державного бюджету Сполучених Штатів. Тобто це замовлення НАСА. І все, що зробив Маск за цей час, який би він інноватор не був, це зроблено за бюджетні кошти. Чи це має під контролем ЦРУ і відповідні там силові органи Сполучених Штатів, я переконаний, я особисто. Я не Байден, але я переконаний, що має, по-іншому бути не може. Тому що українська компанія Firefly, українські ракети українського розробника змусили продати всі активи на користь Сполучених Штатів, державної структури. Про що ви зараз говорите? Що ви не керуєте Маском? Ну, все набагато можливо тонше, ніж ми собі уявляємо, і це, можливо, більша гра. А нас дурити не треба, тому що ми ще, знаєш, як в Україні кажуть, не треба нас дурити, ми ще й не п'яні. Не п'яні. І от відео підтвердження того, як українські воїни відключають Starlink окупантів. Тут без звуку, будь ласка, Влад, тут треба показувати картинку. Зрозуміло, що все вимикається в безпілотному режимі за допомогою гранати. От все, був Starlink, немає Starlink. І хай потім нам не розказують, що окупанти не використовують Starlink. Ні, так я вперше знову ж таки- побачив, хоч як він вибухає, чесно. Ніколи не бачив, як розхерачили Starlink. Ніхто це... Передайте Маску. Так, а це вже щось відео. твоє. Так. Це моє, це база, типа, це Х'юстон, там, де роблять діпфейки, наші розумні хлопці з України. Ми їх показували, там були діпфейки і на Зеленського, на Залужного, на Малюка, на Буданова і так далі. Вони зробили діпфейк на Ілона Маска. Ще раз підкреслюю, це діпфейк. Це неправдивий Маск, який досконало вивчив московітську мову. Приветствую. Меня зовут Илон.
и я продаю старлинки. Опт, розница и, конечно, бартер. Для русских братьев готов сделать хорошие скидки. Ну а если вы родственник Путина, то отдам бесплатно, чисто по-братски. Так. Далі у Наступна нас тема у нас. Тру-тру! Цар потяг в куди? Справа в тому, що на окупованій Донеччині росіяни зібрали потяг довжиною 30 кілометрів. Це вам, Романе, не F-16 збирати, знаєш. Як пише Deep State, ось ми покажемо мапу цю протяжність 30 кілометрів. Ну, F-16 буде літати, буде бомбити ту всю їхню історію, а куди вони нікуди не подінуться. Тому що далекобійна зброя може встановлюватись не в 16, і вона собі буде працювати по цілям, в тому числі і таким можливо. Ну, це таке моє припущення. Так от, як пише Deep State, безперервна конструкція з близько 2100 товарних вагонів тягнеться по гілці від залізничного вокзалу в Оленівці до Волновахи. Зводити її почали ще в липні 2023 року, її цілком можна розглядати як окрему лінію оборони, адже пошкодити, зрушити чи підірвати 30-кілометрову масу металу вкрай важко, а рух техніки через таку заваду без пробиття коридору неможливий, зауважили аналітики. Отаке роблять окупанти, та не тільки зуби дракона, і вони встановлюють, а в нас поки що щось не можуть ніяк встановлювати, щось там в Запорізькій області. Грошей не вистачає, не знаю чому так насправді. Тим часом, якщо ми говоримо про ситуацію навколо Авдіївки, то вона загострюється з днем у день. Зрозуміло, що наші сили оборони роблять все можливе, аби відбивати ці атаки, м'ясні атаки. Оце м'ясні атаки, це точно російські. Росіяни намагаються перерізати логістичну артерію. Єдину, хочу наголосити, постачання в Авдіївці. Лінія бойового зіткнення рухається не лише в один бік, каже Дмитро Лиховій, речник Сил оборони Таврійського напрямку. Зміни є, але ситуація динамічна. Бачимо наміри ворога, бачимо, куди він хоче просунутися, щоб перерізати логістичну артерію постачання в Авдіївці і забезпечити оперативне оточення. Але відбуваються заходи протидії. Боєзіткнення і лінія бойового зіткнення рухається не лише в один бік, як комусь може здатися. Лиховій зазначив, що напруженою ситуація залишається не лише на Авдіївському, але і на Новопавлівському напрямку, щоб ви собі розуміли, що відбувається. Так. Ну, мапу ви бачили. І щодо Авдіївки, то нам Євген Дикий розповідав, яка там ситуація. У нас ситуація дуже невтішна з боєприпасами і з людьми. Так само невтішна ситуація, тому відбуваються ось такі речі. Ну, зрозуміло, що ворог активно, дуже активно наступає. І там Євген Дикий все ж таки не російське представник військо. Генштабу, і він як фахівець, до нього можна Ні. прислухатися, але в нього ж не є кінцеві дані, остаточні дані. Я просто зауважую, це просто зауваження. Стосовно цар поїзда оцього. Розумієш, тобто у нашого ворога є фетиш на залізницю. Ну, просто це вже загальновідомий факт. Вони перевозять вантажі залізницею переважно. Вони навіть намагалися будувати бронепоїзди. Броньовані поїзди от протягом цієї війни, протягом 10 років, потім до них доперло, що це ніякого значення не має. Я коли прочитав цю новину, думаю, а який же це має бути локомотив, щоб він тягнув оцей 30-кілометровий потяг? Або скільки локомотивів? Для чого вони вибудували? Ну, з одного боку, люди, які фахівці в військовій інженерній справі, говорять, що це є перешкода, яку важко подолати. Я не фахівець, але знов-таки це надруч такий на залізницю, ну, який комусь це в голову прийшло. І тут би я хотів би, знаєш, почути насправді думку фахівця, а не просто навколо такі журналістські розмірковування. В Україні не дуже розвинута мережа залізниць, вона, правда, розвинутіша, ніж в Росії, або на Росії.
Але чи є це панацеєю в цьому питанні? Ну, величезне питання. Тут наші глядачі вже пишуть, а чим набиті ті потяги, там, трупами і так далі. Ну, жарти жартами, я не знаю. Ну, просто навіть це, в принципі, така фізична перешкода. Для її подолання, що для цього необхідно, для цього потрібно бути експертом. Ні я, ні Назар, не експерти. Ми не можемо зробити висновок. Те, що вони вибудували 30 кілометрів загорожі з залізничних вагонів, ну, як показує досвід, правильно Назар сказав, якщо є далекобійна зброя, то це все перетворюється на металобрухт та з певними перешкодами, але не смертельна перешкода, тобто це не такий, що, знаєш, шилд, як просто в комп'ютерних іграх, які неможливо подолати. Лінія Суровікіна, з якою в нас сміялися, виявилася теж серйозними перешкодами під час контрнаступу, ми це розуміємо. Ми не ставили під сумнів звернення військового, що у нас не будується ешелонована оборона, і вона почала будуватися пізніше. Коментарів ми не дістали. Чи справедливо ми поставили під сумнів це відеозвернення? Справедливо. Але потім підтвердження з'явилося від найвищого керівництва військового. Виявилося, що таки треба її будувати. Так що тут не все однозначно. Ми не робимо однозначних висновків і не можемо їх робити, так само, як і наші глядачі. Не треба панікувати, але треба довіряти Збройним силам України, вищому командуванню. Це в їхній компетенції. Все, що ми можемо зробити з вами, не умнічать, сидячи на дивані, а поставити гроші на ЗСУ. І тут у нас є заохочувальний приз, пляшка шампанського «Новий світ» 2006 року, яка зроблена в українському Криму. Поставити нам теж по 100 гривень, будь ласка, F-16 буде ваш, якщо ви візьмете участь у поповненні нашої баночки. Не забувайте, що коли ви наводите на QR-код, ну просто считайте QR-код і не забудьте ввести свої дані. Це полегшить пошук переможця. Це дуже важливий нюанс. Можна взяти там, спробувати поширити там через Монобанк і так далі, воно підтягнеться автоматично, але якщо ви не клієнт Монобанку, прочитайте QR-код, вас перенесе на сторінку, де ви можете внести свої дані, контактні, ім'я, прізвище, щоб там не був загадковий котик. І поповніть банку одну і другу, і зробіть це ефективно і оперативно. Тому що часу у нас до кінця лютого. І номер телефону. Каже Влад, обов'язково додайте номер телефону. Це теж полегшить пошук переможця в цих двох лотах. Пляшка шампанського кримського 2006 року, українського Криму. Ну і F-16 теж знайде свого нового власника. Я клеїв цими руцями, фарбував цими руцями. Ну і далі трошки, я не знаю, як до цього ставитися, це знову об'єктивна реальність, що і треба було довести. Просто бомбосховище в Білгороді, не говорячи про те, що воно, в принципі, не має сенсу, тому що там немає даху. Так його білгородці використовують як туалет. Ну, що знову-таки природньо. Тому що там і освітлення немає, нічого немає. Тобто вони набудували... Ну, що ти смієшся? Ну, вони набудували таких от, бачиш, там блок виліз, брус виліз ліворуч. Ну, таке от... Ну, так. Тобто, сміятися з цього можна, а можна не сміятися, а просто зрозуміти. Ну, окей, молодці. Набудували таких барикад з бетону. Ну, і таке. Потім з життя Бабанаріуму. Командир, як він називався цей? Командир Горшка. Ну, як він? Так, зараз, як же він я не знаю, називається це ракетоносій. Адмірал Горшков, його Горшок називають, так? Ага. От, власне, він хизувався, тепер увага на екран і уважно слухаємо, чим він хизувався, що він говорив. По, скажем так, точности наведения, ну там буквально сантиметры. Сантиметры? И это касается в том числе и циркона? Циркона, да. То есть если стоит перекрестие, можно вот как снайпер попасть в перекрестие? Практически да. Если вот стоит пятиэтажный дом, то мы прицелились в подъезд. То вот где-то вот, если не в этот подъезд, то в соседний точно летает. Ну, і тут воно одразу зауважу, що цей діяч, він помер, таки здох.
Вот. Командир фрегата адмірал Горшков Ігор Крахмаль помер 22 грудня. Та й таке. Не чокаясь. От, і питання тепер, дивись, що він говорив. Ну, помер і хер з ним, знаєш. Умер Максим, ну і хуй з ним. От, каже, ми точно до сантиметра. Журналист, до сантиметра. До сантиметра. Целимся в один подъезд. Но если не попали в подъезд, значить попадемо во второй. Тобто йдеться про житловий будинок. Для чого цілитися в під'їзд будинку, по-перше. По-друге, поміж двома під'їздами там не сантиметри. І ти такий, що? Як? Так з точністю до сантиметра чи до одного під'їзду? Ну, тобто, рознос 100 метрів, 150, чи все ж таки кілька сантиметрів. Ну, і я бажаю, щоб його, в принципі, так і закопали з точністю до 1 сантиметра. Тобто, яму викопали в одному місці, а кинули в іншому. І все. В принципі, так і поховають. З точністю до сантиметра. Повз. Ну, тобто, знаєш, типу, яму закопали, викопали і закопали, а він нехай лежить поруч. Десь там на відстані 150 метрів. За що йому дякуємо, що він помер. От. І білборди в Маріуполі – це не смішна тема, тому що там теж готують людей до виборів на окупованих територіях. Росія, Путін 2024. Ну і знайшли якусь будівлю незруйновану в Маріуполі. Мені Маріуполь, чесно, болить, тому що, знову таки, я до цього міста маю неабиякий пієтет, я в ньому бував, і бувала вся наша команда, зразка, принаймні, 21-го року, і 20-го, і 19-го, і 18-го. Ми туди приїжджали, дивилися, як розвивається прекрасне українське місто. Тепер яке винищене, скільки людей там загинуло цивільних, невідомо. Але це точно не 8 тисяч, про які говорить навіть ліберальна російська журналістика. Це, я думаю, що це десятки, а то й сотні тисяч людей. Я з болем в серці розглядаю на мапі, в мене там є позначки на Google Maps. Знаєш, той готель, в якому ми були, приватний, він в мене позначений серденьком. Ясна річ, що я навіть не намагаюся туди зателефонувати, розуміючи, що там тепер є свіжі супутникові знімки, і там цього будинку, я так розумію, немає, бо він був зруйнований. Це був сімейний бізнес. Далі рубрика, яку я накидав, «Гидкий я прагне визнання». І все було б смішно, як з цими міньйонами, і «Гидкий я» – це такий мультик милий про ніби злого чувака, який насправді добрий. Ми маємо справу з, там уже Путіну. Я не знаю насправді, для чого розбирають його інтерв'ю Таксону Карлсону, чи Такеру Карлсону, так? Що ви намагаєтеся там знайти? Ну, звідки в сраці діаманти? Ну, я перепрошую. Ну, звідки в сраці діаманти? Розбирають і з того боку, і з іншого. Але що тут важливий нюанс? Чому я це, в принципі, взяв? Тому що там, от розумієш, маніяк, він приходить на місце вбивства і він палиться. А це не те, що палиться, він вже вистрибує з штанів, каже, це я маніяк. Я божевільний. Там нема що розбирати. Я не знаю, для чого там люди роблять над собою зусилля, слухають це всю маячню, тому що у нього є поплічники. Ну, зокрема, Марданов такий є, які там Соловйови. Я це не дивлюсь. Це прерогатива Роми Цимбалюка. Я не знаю, як в нього вистачає нервів. Ну, очевидно, там тривале проживання в Москві сприяє його стійкості. Мене б не вистачило. Але тут же відбувається явка з повинною. Ну, от, скажімо, вони чим далі, тим більше вистрибують з трусів і кажуть, так, ми злодії, ми злочинці, що ви нам за це зробите? Ну, те, що вам зроблять, вам розкажуть в пеклі. Там жертви, так би мовити, в лапках Нюрнберзького трибуналу. Тому що Марданов, він тепер слухає уважно, в маленькому віконці, бо це лайно лайна. Говорят, что мы агрессоры, и люди крайне злые, жестокие, и все такое прочее. Я всегда говорю, что да, вы правы, да, правы. Русские агрессоры, да, русские бывают жестокие, да, русские ничего не забывают, русские всегда возвращаются за своим, русские не испытывают чувства вины, русские не склонны к рефлексиям.
Русские занимаются культурной апроприацией и даже не понимают, что это такое. Ну, впрочем, В принципі, і так все зрозуміло. Ну, тобто, планка, вона така вже завищена. Типу, ну, ми злодії, ну, коли нас арештують, коли нас посадять на пляшку. На все свій час, те, що називається. Ну, і в результаті цього інтерв'ю Карлсону, ну, це вже обговорено, обсмоктано протягом вихідних, що весь західний світ обурився, НАТО обурилися, Столтенберг обурився, Шольц обурився, всі обурилися. В Штатах теж, типу, сказали, що твій друг Трамп пішов ще далі, каже, я взагалі, значить, типу, заохочував би Росію, нехай вони все за все платять. Такий, типу, Том Сойер чистої води, продав дохлу крису, знаєш. От. Так от, але в світі це сприймається, причому неоднозначно, тому що вимагають китайці, після історичних лекцій Путіна в інтерв'ю Карлсону, відомий китайсько-американський актор Роберт Ву вважає, що Російська Федерація вкрала у КНР величезні території, які має повернути. Ну, от, в принципі, про це свідчать пости там в соцмережах. А якщо ви думаєте, що ви вплинули в такий спосіб, то тут китайці, ага, така, ясно. Ми зараз вас повернемо до реалій. Ну і монгольський прем'єр, якщо я не помиляюся, теж вирішив нагадати про те, що екс-президент Монголії написав цей твіт, насправді, або пост зробив. От, він сказав, що де я тут Росія. подивився. Та-та-та. Ну, ми, кажемо, ми миролюбна нація, він намалював Монгольську імперію, Золоту Орду, і вказав, дивись, тут цікавий нюанс є на цій карті, там, де Mongol Empire Тут написано. червоненька. Так, червона Монгольська імперія, і от помаранчевим він окреслив Московію. Дивись, там України немає. Оце стьоп вищого гатунку. Ми постійно шукали, де ж ця Московія. Ось вона. І це сказав екс-президент Монголії. Це просто штрихи до портрету з сьогоднішнього дня, або там днів минулих, тому що сьогодні понеділок. І Вірменія. Вірменія тут оговталася і сказала, що вона не є союзником Росії у війні проти України. Про це сказав Пашинян. Я сказав, що в ситуації з Україною ми не союзники Росії, це реальність. Прем'єр зазначив, що з самого початку вторгнення Росії в Україну в лютому 22-го року він говорив, що Вірменія не може стояти пліч-опліч з Москвою як союзник. Він зауважив, що співпраця Вірменії в галузі безпеки зі США, Францією чи іншими партнерами не спрямована проти нашого партнера у сфері безпеки, іншого нашого партнера, тобто Росії. Ну це Пашинян розкаже вже на Луб'янці, там, не знаю. Намагання оце всидіти на двох стільцях, тим не менше, воно присутнє. Ми не маємо тішитися, ми маємо вірити в свої сили. Ще раз нагадаю, шампанське, кримське, українське 2006 року, Брют, Кюве, це те, що називається ЗСУ «Новий світ» 2006. І ми за сьогоднішній етер уже 4% подолали, але дуже повільно, рухаємося швидше, котики-зайчики. І F-16, як винагорода, теж і там ставка по 100 гривень, щирик F-16. Ставити 100 гривень, і коли ми назбираємо 300 тисяч, то ми тоді визначимо, хто буде власником власноручно мною розмальованого F-16 і склеєного теж. Це справа непроста. Вам буде такий сувенір від нас, від нашої команди. Так що не спиняємося, вже 13% там, а на шампанському аж 4%. Так що вперед до перемоги, попри Трампа та його божевілля. Божевілля, це слабо так сказано, мені здається. В чому божевілля Трампа? Заявив, що заохочував би Росію нападати на членів НАТО, які не дотримуються виплат на оборону. Фаворит, значить, на висування на республіканських виборах на виборах президента США від республіканської партії процитував нібито запитання президента неназваної великої країни. Сер, якщо ми не платимо і на нас напала Росія, ви захистите нас?
Ні, я б не захищав вас. Насправді, я б заохочував їх робити все, що їм заманеться. Ви повинні платити, заявив Трамп. У Білому домі засудили цю заяву, назвавши її жахливою і безглуздою, і такою, що ставить під загрозу національну безпеку США і глобальну стабільність. Це точно. В НАТО теж відреагували. Генсек Північно-Атлантичного альянсу Єнс Столтенберг заявив, що будь-яке припущення, що союзники не будуть захищати один одного, підриває всю нашу безпеку. От, сказав Столтенберг. Включаючи безпеку США, і піддає американських і європейських солдатів підвищеному ризику. Будь-яка атака на НАТО отримає об'єднану і рішучу відповідь, заявив Єнс Столтенберг. Реагуючи на висловлювання Трампа, Столтенберг додав, що очікує, що незалежно від того, хто переможе на президентських виборах, США залишаться сильними і відданими союзниками Північно-Атлантичного альянсу. Вже наприкінці тоді свого президентства він активно піднімав цю тему і якби розколиховував човен оцей єдності Північно-Атлантичного альянсу. В цьому, звичайно ж, є своя небезпека. Він тоді погрожував взагалі вийти з альянсу, припинити фінансування НАТО, ну, свою частку, яку там вносять всі країни-члени, що є дестабілізуючим таким фактором, справді, у безпековій сфері глобальній, і це тільки на руку кому? Так, саме тим росіянам це на руку. Дуже активно Путін намагається прощупувати все, що як може реагувати, схоже, Північно-Атлантичний альянс на загрози від Росії, імовірні, які все ж є. І країни по НАТО це все усвідомлюють. От так само. І закликають готуватися і до війни імовірної, теоретичної з Росією, і навчання саме за цією легендою відбуваються країн-членів НАТО. Ось зараз вони відбуваються, наймасштабніші з часу Холодної війни. Це ж не просто так відбувається. Відбувається нарощування, зрозуміло, свого озброєння. Rheinmetall там потужно буде працювати, нові заводи будує, аби забезпечувати потрібну кількість або принаймні підвищити виробництво боєприпасів калібру 155, артилерійських боєприпасів, і про це йдеться. Ну і іншу зброю, зрозуміло, так. От, так що Трамп, який заохочував би Росію нападати, це така наскільки безглузда заява, наскільки безвідповідальна. Ну, тут можна було багато емоцій проводити, але такого президента, який так висловлюється зараз, я б не побажав американцям. І, в принципі, так, я вважаю, що це загроза світовій безпеці. Оце Трамп абсолютно підіграє він Росії, як на мене. І разом це все йде в кампанії з Ілоном Маском. Тому що це так, Трамп підіграє його ж собі. називають... Назар, ну Трамп підіграє собі. Ні, він плювати. підіграє Росії. Добре, давай тішити себе Побіжно. ілюзіями. Трамп – агент Кремля. Ну, це вже було і, в принципі... Це не ілюзія для мене. Ні, це, дивись, один маньяк, інший нарцис. Нарцис самовпевнений, якому 77 років Трампу, а Байдену 80 з гаком. У них там різниця 5 років, здається. І більшість американців вважає, що Байден уже застарий для президента. Я теж, в принципі, вважаю, що Байден, що Трамп застарий для президента, але це справа американців. І ми про це говорили в USA Plus UA. Трамп просто настільки егоїстично налаштований стосовно себе і нарцистично, що він просто готовий пожертвувати всім світом заради того, щоб залізти в крісло президента ще раз. І покарати ніби всіх невірних. Це комплекс. Що у Путіна комплекс, що у Трампа комплекс. Можливо, і у Байдена комплекси, тому що там теж вистачає бекграунду. Давай не цей... Ти вважаєш окей, що це він грає в інтересах Росії. Він грає в інтересах себе. Себе і грає в усі можливі способи, використовуючи всі можливі карти і козирі. І це зрозуміло. Тут не питання в мексиканському кордоні. Питання в тому, що він хоче просто добити Байдена бейсбольною бітою. Як справжній американський гопнік. Типа, ну все, зараз я покажу, яке ти нице, чмо. Ясна річ, що Кремль це підтримує, бо в них головний наратив, що
Та у Байдена взагалі деменція, він там за все забуває вже. І це плутає, і все плутає, коли там день народження сина, день смерті сина і так далі, і тому подібне. Це все, слухай, це все довкола політична боротьба. Насправді там, в тій команді, ну, у Джонсона ж з команди Трампа, який є головою Палати представників, та, спікером, в нього ж все ніби нормально, та, з адекватністю і сприйняттям реальності. Тим не менше він грає в цю гру. Тобто це гра партійна і гра командна. Трамп лише озвучує якісь такі речі, які він озвучує. Ти знаєш, дуже часто було в українській історії, що якийсь політик щось ляпнув, і вся команда, знаєш, таке, типа, іспанський сором. Як тепер це розрулювати? Те саме в Трампа сказав, що типа, він би спонукав Росію до вседозволеності. Ну, в Кремлі зраділи, Путін, звісно, всрався одразу в це, в корито своє, тобто в валізку. Але Трамп, ну, я не думаю, що він сильно задумується, що він говорить. Тому що там зашкалює егоїзм. Це моя, як суб'єктивна точка зору. Трамп, ти що думаєш, типу, Трамп грає на Путіна? Тут в кого ще амбіції більше? Чим вони будуть мірятися? Якщо раптом Трамп стане президентом, ти побачиш, що це ніякий не пропутінський, це антипутінський чувак. І він грав і гратиме свою гру. Американці, вони прагматичні. Він каже, а ви не заплатили за безпеку, Європа. Ви маєте платити, американці, це гроші, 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 гроші. Те, що близьке кожному американцю, гроші. Ну, ти просто в Америці не був. Я був тільки в західній і східній частині, та, з двох берегів. Я всередині Америці не був, я в Техасі не був. Мені тяжко тут щось якісь робити умовиводи, тому що треба побути на місці. Я лише можу розказати, як виглядає Сан-Франциско, Лос-Анджелес, Нью-Йорк, Вашингтон, аеропорт Чикаго, Нью-Джерсі. Все, що я знаю. На цьому можна... І був я в Санта-Барбарі. Не в серіалі, а в принципі в місті Санта-Барбара. Так що тут висновки, знаєш, поспішні, вони сенсу не мають. Єдине, що фактом лишається те, що вони гроші зажали попри обіцянки. Як ми любимо, пацан сказав, пацан зробив, у них це не працює. Вони трошки по-іншому налаштовані і облаштовані. Так само, як і ми відрізняємося від росіян. Те, що вони роблять, витворяють, українці на це не здатні. Все, далі, давай. У нас уже, ми перебираємо, як завжди. Так, давай як ми далі. любимо. Так. Угу. Угу. НАТО хоче перебрати тим часом на себе координацію постачання зброї в Україну, чим дотепер займалися Сполучені Штати, повідомляє газета Handelsblatt з посиланням на представників уряду та дипломатів. Зараз ведеться пошук альтернативного механізму, зокрема через занепокоєння щодо переобрання Дональда Трампа президентом США. Словом, до речі, там ще невідомо, як там Шольц їздив до Байдена, щось я або пропустив, або треба було подивитися. Немає результатів. Це була важлива, звичайно ж, зустріч. Ну, є просто офіційне зведення, Ну, про що вони говорили, і що вони 100 хвилин говорили, а більше результатів ніяких немає поки що. Там єдине, що от НАТО хоче перебрати, там же Рамштайн у нас буквально там пару днів лишається до Рамштайна. А справа в тому, що Остін може не приїде, тому що в нього загострення хвороби, його знову шпиталізували. Оце от я б сказав би, що це більша загроза. Можливо, його заступник поїде, уповноважена особа, тому що Остін мав би сам приїхати до Брюсселя. Але цього не станеться. Одразу після цього Рамштайну відбудеться Мюнхенська конференція безпекова, куди Зеленський поїде. Але не порівнюйте Рамштайн і безпекову конференцію. Це різні все ж таки заходи. Рамштайн – це хоч щось інституалізоване, а Мюнхенська конференція – це такий гурток сплетіння шкарпеток. От десь так. Хоча Путін там свою промову виголосив у 2007 році, там, де він все розклав по поличках, що вони хочуть робити, і він її методично реалізує. Ну, що Орбан, що у нас є, твій друг і брат. Ну, це жарт, ясна річ, що це сарказм. Братюня, братан, братішка, коли ж його відпустить.
Орбан заявив, що Україну треба залишити буферною якоюсь зоною між Росією і Заходом, надавши певні безпекові гарантії, але не приймаючи у ЄС чи НАТО. Подобається це вам чи ні, каже Орбан, подобається це українцям чи ні, Україна на мапі там, де вона є. Найкраща перспектива, щоб вона була буферною зоною між Росією і Заходом, звісно, з безпековими гарантіями. Якщо це не допоможе, Україна втрачатиме території. Росія буде знову і знову руйнувати Україну. Росія ніколи не змириться з тим, що на її кордонах з'явиться такий член ЄС і НАТО, як Україна. Ніколи, сказав Орбан. Ну, по суті, він передає весь цей блок російської пропаганди, що Україна не має бути ні членом ЄС, ні країною НАТО, при тому, що Росія межує з країнами ЄС і з країнами НАТО. І знаєте, якось немає цих бурхливих реакцій і закликів, щоб цього не сталося. При цьому угорський прем'єр вважає, що у 2008 році справді було можливо прийняти Україну і Грузію до ЄС і НАТО, але цю нагоду змарнували і з нею перспективи України на майбутнє членство у ЄС і НАТО. Висловив ще думку, що російсько-українська війна не скінчиться у 2024 році і потрібно щонайменш забезпечити припинення вогню і досягти ситуації, в якій можна вести перемовини. Така ось думка Орбана. Нічого нового. Ми можемо словом, повторити власну тезу, що угорцям треба повернутися на історичну батьківщину за Урал. Ну, десь туди. І там вирішувати свої територіальні питання з Російською Федерацією або ставати суб'єктом Російської Федерації. Ну, тут це історія ні про що. Орбан вважає, Україна буфер. Якщо ми буфера, то ти, вибач, спіднє, Орбан. Причому замащене, не пране, спіднє, нижнє. Ну, тут це ми зараз будемо змагатися в, знаєш, гострослів'ї, що як ми будемо принижувати Орбана. Жорстоко будемо принижувати Орбана. Давай на все свій час. Давай ще жорстокіше принизимо його з наступною світлиною. Там мав би бути Орбан. Замість Кирила мав би бути Орбан. Десь в такій позі застряг Орбан і не може ніяк вилізти. Дуже смачно, мабуть, не знаю. Або просто поперхнувся і не може видихнути від цієї історії. Коли міністр МЗС його їздив там в Китай, і вони там домовлялися. А це вже мініатюра про Трампа. І, як ми бачимо, Дональд Трампа зобразили так карикатурно з нацистською свастикою під американський прапор. Десь так його бачить у Німеччині. А це такий божевільний понеділок, є такий захід, перший день тижня перед початком Великого посту у Дюссельдорфі німецькому. Дуже мені сподобалось, як це все вони зробили. Ну, там прикра подія ще сталася в Дюссельдорфі німецькому, якщо ти в курсі, що там загинув український юний баскетболіст в Дюссельдорфі таки, якого і не тільки на нього було напад скоєно, персони встановлено, це один турок, інший грек, що дивно, тому що вони поміж собою ворогують, але от вони, в принципі, з ножами напали на Єрмаков і Козаченко. Це молодіжна команда Art Giants U19. Вони виступали за молодіжну команду Art Giants U19 з Дюссельдорфа. І от, власне, хлопців було одного вбито, інший в реанімації, якщо не помиляюся. Це резонансна справа, але тут її розглядати, це, знаєш, в якихось ширших контекстах без додаткових даних сенсу немає, тому що є факт, і він прикрий для нас, але це знову-таки треба знати Німеччину, що там є кримінальні райони, абсолютно кримінальні, де можуть пограбувати, ну, зокрема, в Берліні, тут Міла Гайдай не дасть збрехати, Нойкьольн, де він населений, знову-таки, мігрантами, власне, не світлошкірими. Я тут не буду ні расистом, ні ксенофобом, просто такий факт. Там населений, і там можуть пограбувати, просто забрати гаманець, телефон, вдарити по голові. Такі прикрі випадки, я просто знаю з власного досвіду. Не я, але фактично моїх знайомих було пограбовано в Нойкьольн. Так що тут життя складається по-різному і ніколи не треба розслаблятися. Там, якщо будуть нові дані, чому це сталося, тоді можна обговорювати.
І останнє це у нас передостаннє. Та? Ми ж пройдемо верстку до кінця. Ну так. Да. Якщо Ну, ми без пройдемо одного верстку до відео кінця, там і- ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, тому що ми перебираємо час. Ми мали 1,5 години, ми вже годину 40 хвилин, 41 хвилину в етері з Назаром, і вам розказуємо про події, коментуємо події дня, як ми завжди це робимо, наприкінці щоденного марафону. У нас ранковий етер, є денний і є вечірній. От вечірній сьогодні він такий, без експертів, тому що тут навряд чи ми якихось експертів би знайшли. Ну, зокрема, про тему ситуації на українсько-польському кордоні, про яку ми зараз поговоримо, але нагадаю, що якщо ви поставите 100 гривень на банку ЗСУ «Новий світ», це шампанське 2006 року, вироблене в українському Криму. Ось. І, власне, тут Влад навіть налаштував цілий кадр красивий, там, де і шампанське, і F-16. Та. Ось вони, прекрасні, до ваших послуг. І моя скляночка водички. От, то поставте щирик F-16, теж 100 гривень, і тоді ви станете власником, якщо на ЗСУ, то або пляшки шампанського, можна і туди, а можна не тільки 100 гривень, а кратно 100, або літачок F-16, який я завершу до того дня, коли стане відомим нам переможець цього заохочувального призу. Ну, а далі що у нас? У нас далі прикра ситуація на польська русня на кордоні називається. Не нагрівай, не нагрівай. Та ніхто не нагріває. Не нагривай, тобто не знімай. Не Точно. нагривай. Щось відчув. Щось йому припекло. Точно, що польська русня, інакше це не назвеш, тому що я там розумію, там блокування, там це все, але далі відео, які ми зараз покажемо, оці, там, де просто українське зерно на асфальт, якби спадає через дії цих, ну, навмисні дії цих протестувальників, чи що воно там є вже, але це просто... Не нагрівай, ніхто не нагрівай. Машина і на Литвę, już jedziecie. Взяли болгарку на батарейці і хотіли просто вирізати бо люка, зірвали пломбу і висипали пшеницю. Получається, з кожного самоходу як мінімум висипалось десь, напевне, по тони 3, то точно. Так, ну там Це ще якого? вони ще шини привезли, землю, туди понаставляли. Ну, тут є фотографії, Влад, давай фотографії, там все підряд. Все, що у нас є. Так. Ну, от, власне, там прапор Євросоюзу, землю, ну, таке от вони. Хто ці люди, що вони там. Ну, я мало в це вірю. Ну, от, те, що це неконтрольований процес, знаючи там не, скажімо так, нетолерантне ставлення до правопорушень з боку польських поліцейських, хоча там і не без корупції можна дати хабар, з власного досвіду кажу. От, знову не награвай, да. І там запалили шини. От бачите, це вони землю привезли, прапори Євросоюзу вставили в землю і шини привезли, вони потім їх підпалили. Не вірю, що ніяк на це не можна вплинути з боку польського уряду, поліції, прикордонників тощо. Це якась дичина і маячня. Хоча тут є у нас заяви Дмитра Кулеби. Псування українського зерна на польському кордоні є неприпустимим. Будь-який хлібороб повинен знати, скільки праці забирає вирощування зерна, особливо в воєнний час, заради дружніх українсько-польських відносин. Винуватці цієї провокації мають бути притягнути до відповідальності, сказав Дмитро Кулеба, очільник українського МЗС. Польща оголосила про початок ретельних перевірок усього українського зерна. Відповідне розпорядження дав заступник міністра сільського господарства і продовольства Польщі Міхал Колодзейчак. Сьогодні підуть чіткі інструкції, що ми перевіряємо все зерно, яке пломбується, яке йде на експорт, яке є тільки транзитним зерном. От, власне, і тут є ще відповідь від Туска. І тут важливі нюанси. Я вас звертаю особливу увагу. Чому? Тому що давайте читати не просто побіжно, а і навіть не поміж рядків, тут пряма мова.
Туск, не може бути так, щоб через війну і через нашу емпатію та відкритість до України хтось скористався цим для нечесної, нерівної конкуренції з нашими фермерами. Те, що кілька сотень чи тисяч людей в Україні хочуть заробити величезні гроші, це не наша проблема. Ми хочемо допомогти Україні як державі, українцям як народу, у збройному протистоянні з Росією. Безперечно, тут наша позиція ніяк не змінюється, сказав прем'єр Дональд Туск. Парадокс полягає в тому, що якщо Україна хоче бути спроможною мобілізувати увесь західний світ на свою підтримку у протистоянні з Росією, їй потрібно поважати інтереси окремих членів цієї спільноти, інакше легко зламати цей ентузіазм і прагнення підтримувати, додав Дональд Туск. І тут в мене виникає питання природнє, тобто можна сказати, що всі поляки русня, і вони на кремлівські гроші, це не можна виключати цього. А я хотів би почути від українського уряду, а які трейдери зерна беруть участь у цьому всьому. У нас не так багато цих трейдерів і виробників зерна, агрокомпаній. Одна з них, скажімо, велика полтавська, яку я знаю точно, це Кернел, які ще є, можливо, Миронівський хлібопродукт і так далі і тому подібне. Якщо там є непорозуміння і зловживання з українського боку, то тут мали бути зусилля українського уряду, і тоді можна прислухатися до Туска. І я тут абсолютно не жартую, я не ідеалізую поляків, тому що з іншого боку, знову таки дивимося на проблему з двох боків. Оцей всей безлад на кордоні – це предмет українсько-польських урядових переговорів. Бездіяльність поліції є злочинною, польської поліції, я маю на увазі. Відкривання автівок, самоходів, як вже наші навіть говорять, які перевозять зерно, це є сваволя і беззаконня. Висипання зерна, підпалення шин. Давайте спробуйте підпалити шини десь на польсько-німецькому кордоні. Що там буде з німецького боку? Це все поки що завіса, от за цим димом шин, насправді завіса, яку має вирішити українські і польські уряди. Насправді. От якщо говорити так от чесно, але Туск говорить практично прямою мовою про те, що є зловживання з боку українських виробників збіжжя. Я від нашого уряду нічого не чув, окрім того, що ось є безлад на українсько-польському кордоні. Це стосується не лише українсько-польського, українсько-угорського кордону так само. Не забувайте, і це не перший випадок. І все кидати як рука Москви, це можна зробити, але, можливо, правда не лише там. А правда, вона є багатошарова. І тут треба якраз відповідь з боку українського уряду. Так що, пане Шмигаль, не набирайте в рот збіжжя як хом'як, а дайте відповідь на питання, а в чому ж проблема? І чи вирішує цю проблему український уряд? Тому що такі протести, вони тоді чинитимуть перешкоди і наноситимуть шкоду, між іншим, українській і польській економіці. Доповідь скінчив. Угу. Як завжди. Мені тут, якщо чесно, нема що додати. В мене просто, коли я побачив цю картинку з українським зерном, яке лежить на асфальті перед фурою, і що це навмисно зробили, то це просто, для мене така діч була неадекватна просто якась. Далі ці шини, вони ж і до залізниці вже добралися, наскільки я пам'ятаю, там блокування залізничних шляхів була новина. То такого до цього ж не було зовсім. От. І ми пам'ятаємо, як залізницею перевозили фури з зерном. Укрзалізницю. Так, Назар, це зовнішній бік медалі. Я ще раз кажу, що тут є Туск, здається, ледь не прямою мовою про це сказав. Наш уряд завжди каже, бідкається і каже, у нас же є торговий безвіз. Так, а чого ви тоді сидите і не домовляєтеся, що дотримання торгового безвізу? Тобто це урядова справа. Це не справа тих, хто везе зерно, і як вони потім оминають ці всі перешкоди. Значить, щось не в порядку у нас в взаєминах з поляками стосовно сільського господарства. Ще раз, не виключаємо фактор, що це московський вплив. Не виключаємо, не відкидаємо. Якщо Туск говорить, що це питання до десятків або сотень людей в Україні, які збагачуються на цьому, Туск говорить це прямо. І в мене питання до українського уряду. Якщо є факти збагачення або недобросовісної конкуренції, то це нам тільки шкодить. Знову таки. Дивіться з двох боків завжди, а не з одного боку, що от ми
душу і тіло ми положимо. Ми то положимо, так, але це може бути останнє, що ми зробимо в цьому житті. Союзників втрачати не можна. Просто не можна. Але і, скажімо, на цирлах ходити перед ними теж не можна. Так само, як і безпідставно звинувачувати. Це предмет переговорів поміж польським і українським урядом. Крапка. Ну і Єврокомісії теж. Ніхто не казав, що буде легко в Європейському Союзі. Ну що, останнє вже? Так, ми йдемо далі, да, вже останній Та блок на останнє сьогодні. вже, так. Про Пашинського. Пашинський та його Ну, ласощі. так. Влад на швидкоруч уже робив, Так, вже ну, не про знаю. арешт поки. Про арешт поки не йдеться, ну новин поки що я про це не бачив, важко це зараз сказати. Ну, підозру йому вручили. І там СБУ і НАБУ проводили обшуки у екс-нардепа Сергія Пашинського. Це стосувалося справи щодо передачі палива Курченка державі. Пашинський заперечив інформацію про те, що йому вручили підозру. У квітні 2014 року Пашинський, як виконуючий обов'язки голови адміністрації президента, ініціював передання майже 100 тисяч тонн нафтопродуктів групи компаній Східноєвропейська паливно-енергетична компанія СІПЕК на потреби Збройних сил України. Згодом з'ясувалося, що нафтопродукти з нафтобаз власника групи компанії СІПЕК Курченка передали компанії, яка належала однокласнику Пашинського, бізнесмену Сергію Тищенку. Зараз Пашинський є очільником Національної асоціації підприємств оборонної промисловості. У лютому 2022 року компанія, пов'язана з Пашинським, стала найбільшим приватним постачальником зброї для уряду. Однак схема закупівлі снарядів, куль та бомб передбачала перепродаж зброї великій кількості посередників. Це призвело до значного збільшення її ціни. Там ще таке СБУ кіно вивело на 8 хвилин. Я от не знаю, чи будемо його дивитися, чи не будемо. Не будемо. В телеграм-каналі у нас є на переговори, umen.ua. Здається, нема, але є на телеграм-каналі прес-служби СБУ, так точно. Ну, можна Де поставити. ми У його нас на взяли, і телеграм-каналі всі там є. мимохідь, просто підпишіться на наш телеграм-канал, там просто цікаві перемовини. Тут треба копати трошки глибше, розумієш? От Пашинський, мало хто пам'ятає, хто такий Курченко. Курченко – це такий юний орел, був бізнесмен з оточення Януковича, фактично легалізація коштів родини Януковича. Коли в 2014 році Пашинський, як виконувач обов'язків голови адміністрації президента, у нас знову, знаєш, ця посада керівник Офісу президента, тут виконувач обов'язків голови адміністрації президента. Тут по тим переговорам, ну, ми не можемо 8 хвилин дивитися, можна зробити висновки, якими повноваженнями оперують ці люди, які перебувають поза законодавчим і конституційним полем. Пашинський ніколи не відрізнявся чистоплотністю. Там, ну, це моя суб'єктивна думка. В нього є справа про застосування зброї проти звичайної там людини, коли Пашинський відкрив стрільбу, але це вже було, здається, пізніше. Так от, у 2014 році Курченко, це як відбілювання коштів Януковича, просто Пашинський, опинившись на посаді, тому що тоді виконувачем обов'язків президента правильно був Турчинов, тобто це одна політична сила, Пашинський, який не справляє враження, скажімо, такої переконливої персони, до того, чому Пашинський та його ласощі. Тому що там передувала ціла історія, як велися бої за фабрику «Житомирські ласощі». Ти навіть і не знаєш про це. Те саме, що тобі буду розказувати, хто такий Курченко, що таке «Житомирські ласощі» і хто такий Пашинський. Це все люди, які не викликають довіри особисто в мене. Пашинський, я думав, що... Тим більше, оце, як там називається його тепер організація? Очільник Національної асоціації підприємств оборонної промисловості. Йоханий Бабай, Пашинський, а де ця оборонна промисловість, де вироблена зброя? Чи це просто громадська організація, яку Миколи Тищенка називається ТСК, що там, Тимчасова слідча комісія? Громадська організація. А у нас з Назаром громадська організація Верховний суд. Ми зараз вас засудимо до довічного ув'язнення.
Ну, це анекдот і не більше. Але те, що Пашинський мав відношення, до його рук прилипало і могло прилипнути, і тим більше його, між іншим, зараз мені тут насиплять, за Таню Чорновол, яка його поплічниця була, Пашинського, це все те, що оберталося довкола Турчинова. Де Турчинов зараз, мені невідомо. До Пашинського сьогодні прийшли. Стежимо за цією справою, тут висновки робити рано, але виглядає схема правдоподібно, тим більше до тих розмов, які записувалися, які СБУ оприлюднило. Виглядає правдоподібно. Ну, ми знаємо тепер реноме і СБУ в ситуації з Бігусом. Тому з висновками не поспішаємо, нехай слідство триває, але іншому нашому улюбленому фігуранту Лієву, Олександру Лієву, не допоміг навіть детектор брехні. І цей цирк я не знаю, для кого Олександр Лієв влаштував. Він пішов на детектор брехні, на одне питання точно відповісти не зміг. Це чи були в нього якісь контакти з Міністерством оборони, чи йому давали якісь накази. Так от, схоже, детектор брехні йому не допоміг. Апеляційна палата Вищого антикорупційного суду арештувала екс-керівника Департаменту військово-технічної політики Міноборони Олександра Лієва до 8 квітня. Поки що. Застава 50 мільйонів гривень. Лієва підозрюють у розкраданні майже 1,5 мільярда гривень на закупівлі снарядів для ЗСУ. Отакий діньочок у нас. Але це нічого не означає. У нас спортивна риболовля, вона дуже розвинута в країні. Ви знаєте, там затримали, потім відпустили. Так само, як і багато інших цих всіх оборудок відбувається. І є один надзвичайно прикрий момент в всьому цьому. Це зневіра людей у інституціях власної держави, яку ми утримуємо разом з хлопцями на фронті в тилу, збираючи гроші на Збройні Сили України. Поки ми збираємо, всякі Лієви, Пашинські, я зараз узагальнюю, це нехай буде щось таке узагальнене, поводяться як свині біля корита. І це дуже прикро, але це не значить, що нам треба зневіритися. Ми щиро вдячні всім, хто підтримує Збройні Сили України, а ми це робимо уособлено, тобто ми знаємо, кому ми передаємо гроші, устаткування, необхідні матеріали і техніку. Ми про це доповідаємо, і так само ми перед вами звітуємо попри існування Гетманцева стосовно тих коштів, які ви ставите нам як допомога нашому проєкту. За що ми вам шалено вдячні. Я чого так уже поспішаю, тому що ми вже перебрали, вже 2 години ми в етері. Якщо ви цінуєте Дуже нашу багато, роботу, так. якщо ви цінуєте нашу роботу, ось F-16 полетить до вас, який я склеїв і розфарбував, на завершальній фазі. Якщо ви поставите 100 гривень мінімум на щирик F-16, там уже 14%, непоганий результат за етер. І на ЗСУ пляшка шампанського. Мені тут написали, що ви там продаєте, не шампанське, а якось там по-іншому назвав. Хтось, я навіть і не знаю хто. Неважливо. Дивіться, я читаю, я вмію читати. Справа в тому, що вмію читати давно. Шампанське України класичне новий світ. Так написано. Брют Кюве. Дім шампанських вин, заснований в 1878 році князем Львом Голіциним. Новий світ. 2006 року врожай, 2009 воно надійшло в продаж, і це нам надав наш глядач, щоб не помилитися. Зараз гляну в версті Ж. На самісінькій горі, тут у нас це написано. Наш глядач з Рівного Іван Шевцов каже, може пригодиться. От ми сьогодні розпакували, і я очманів, тому що це того варте для того, щоб позмагатися, кому воно дістанеться. Отже, шампанське України зразка 2006 року з українського Криму. 300 тисяч збираємо на ЗСУ. Долайте перешкоди, не стримуйте себе. Підписка на канал, вподобайка і дзвіночок. Це обов'язковий ритуал, коли ви заходите на нашу трансляцію. Дякую Назарові Задарію за компанію, бо завтра Дякую, знову новий Романе. день. Та завтра новий день, я сьогодні просто з 5:50 на ногах і багато справ зробив, про які ви дізнаєтеся, очевидно, згодом. Але вже 9 вечора. А це значить, що за годину треба лягати спати. Так що будьте чемні хлопчики і дівчатка. Цінуйте тих, хто поруч. Пам'ятайте, що Україна у нас з вами одна, іншої немає. Пліч-опліч, вперед до перемоги. Слава Україні! Героям слава!